Американські гірки, вибори США, Камала Гарріс, Дональд Трамп. Дві постаті, дві ідеології, республіканці та демократи. Обидві партії прагнуть до американського домінування в світі, але... Система виборів інакша. Правова культура в США досить висока, система виборів дуже архаїчна. Якби ці вибори були, така система була в Україні, то я фальсифікацій і зловживань було просто маса. Під високим градусом уваги, скандалів, замахів. Весь світ може змінитися в результаті цих виборів. Прокурор проти злочинця, як каже сама Камала. Камала Гарріс – це представник істеблішменту, класичної американської політики. Трамп – це представник бізнесу, це self-made man. У хід пішла важка зоряна артилерія. Це не є чимось таким екстраординарним. Ну і про головне, власне, про Україну. Тут різниця між Трампом і Камалою Гарріс разюча. Від Трампа виборець очікує, що він припинить війну в Україні і ці кошти використає якось іншим шляхом. Зелений залишиться в США. Від Камали Гарріс виборець очікує, що вона переможе з Україною Росію. Чверть американців чекають на навіть громадянську війну після виборів, пише Таймс. Небезпека дестабілізації в США суттєва цей раз. Вона буде найвища за останні років 50. Все на кону, all in. Надвоє вже цієї п'ятниці о 21:00.